песнями, с танцами да с сказочками. И называемся мы Вурой. Вельми приємно бачити всіх тут, і тут гляжу і дітки, і бабулечки. Всі різні возрасти. І ми починаємо. З чого почати? З пісні чи сказочки? А кого більше? Діток чи дорослих? Добренько. Назбирали ми шмат казочок різних, і зараз будемо вам їх грати и рассказывать. И первая такая, про такую істоту, якая ходить по дорогах и до людей чіпляється. И зовут її Бадюля.